Що думаєш по цьому поводу? Я хотів би сказати наступне. Ну, те, що це має бути за задумкою Арсенія Петровича, його найбільший за його життя і спроби щось виграти у політиці, бігборд, це однозначно. Саме це головний задум Народного фронту Арсенія Петровича. При всій повазі до нього і при всій повазі до тих мені відомих і мною шанованих людей, які входять до його списку і висуваються на мажоритарних округах. Дуже дорога ціна для бігборду довжиною українсько-російського кордону. Якщо ми хочемо перетворити країну у комунальну квартиру і відгородитися спочатку від Росії з ціною, потім одна область від іншої, між містами і таке інше, будь ласка, можна це робити. Але навіть обговорення цього питання, коли нас дивляться мільйони, десятки мільйонів людей, і перетворювати це в популізм і цирк, замість того, щоб розставити інакші акценти. Країні потрібна сьогодні дійсно забезпечена армія. Країні сьогодні потрібен не популістський, дешевий, я б сказав навіть клоунівський хід, пов'язаний з будівництвом стіни, а формування потужних, системних, інженерних, фортифікаційних споруд. Країну дійсно, армію країни треба сьогодні одягати. Жодних розмов про будівництво стіни до люстрації в уряді, який сьогодні побив усі рекорди Азарова по корумпованості, не може бути в принципі. Подождите, ви в цьому вірили? Ви так говорите... Серйозне обвинення, Сергій. Вам не кажеться? Мені, будь ласка, у вас є автомобіль, ви на ньому їздили? Їздите? Ну, да, звісно. Вас зупиняють даїшники? Беруть так. Хабарі? Перше. Друге. Буває. Скажіть мені, будь ласка, ви вірите в те, що на Укрзалізниці... Ну, у мене водій крутий, скажіть, будь ласка. Давайте матлуб, так сказати. У мене водія немає, я їжджу, і мене зупиняють, не всі пізнають, і так само роблять пропозиції від імені уряду України. Це перше. Друге. Скажіть мені, будь ласка, ви вірите в те, що на Укрзалізниці немає корупції? Скажіть мені, будь ласка, ви вірите в те, що на Укрпошті немає корупції? Ви вірите в те, що в Мінфіні немає корупції? Ви вірите в те, що державне казначейство перераховує гроші без відкатів, як це було при Азарі? Ви вірите в те, що в обласних адміністраціях немає корупції? Ви вірите в те, що... Ви вірите в те, що... Я вообще жив мене не вчила. Ви вірите в те, що урядова партія не брала гроші нікому, за те, щоб там в перші 20-ті чи 30-ті блокує істинку? Чи не тому, брала гроші за те, щоб всяке об'явлення, висувалися народні депутати? Як-то чим-то підкріплено. Тому підкріплено ось цими оплесками. Тому що кожен зустрічає реальне життя. Оплесків, к сожалению, понимаете, недостаточно. Я тоже скептично отношусь к вашим сейчас заявлениям. Я могу об этом догадываться, но верить вам без конкретных фамилий и конкретных цифр я не могу. Извините. Но вы сказали А, говорите Б. Или вы ревностный борец за правду, или вы хотите сделать политический пиар, при этом не рассориться со своими потенциальными партнерами. Протягом останніх років царювання Азарова Януковича. Корупційний оборот країни. Азарову Януковичу ми всі зі сцену знаємо. Ви тільки що обвиняєте наше правительство нинішнє. Багато цього часу змінилося. Це перше. Друге. Я ж вас слухав 40 хвилин. Та ми вас теж готові 40 слухати. Про яку стіну можна йти? Мова? Про яку стіну може йти мова? Якщо зрівняння між російською армією і українською у тій зброї, яка буде використовуватися у випадку глобальної війни між нашою країною, наприклад, літаками, 4 тисячі російських військових літаків в ідеальному, бездоганному стані, і 200 наших літаків в Полтавській області, поїдьте на аеродром Миргород і подивіться, вони на пеньках стоять. Це перше. Друге, 15 тисяч російських танків і наших там 4 тисячі танків, які залишилися. Третє, 30 тисяч одиниць російської бронетехніки проти наших 6 тисяч одиниць бронетехніки, яка так само в складному стані. Нам сьогодні треба кинути всі сили. 4% валового внутрішнього продукту, на утримання армії, як це у всьому світі, а не 0,5%, з яких половина розкрадалася, як це було при Азарову. Досить займатися популізмом. Ті, хто займається популізмом, вищий рівень мародерства, це коли політики, не знаючи справу, в ній не розбираючись, ні разу не бувши в зоні АТО, не пожавши руку жодному солдату, не перерахувавши жодної копійки, намагаються заробляти навіть не гроші, а бали і рейтинги у партії. Це популізм. Якщо їх не покарає виборець, не проголосує, їх Господь Бог покарає за це. Президенту вірите?
Подождите. Позвольте мне вот спросить, я присутствую, что вы здесь военного эксперта. Вы президенту верите? Как член президентского блока. Про... У него нет ошибок. Я могу вам ответить. Там нет коррупции. Все действия правильные. Я вам могу ответить. Знаете, вы же идете там. Я вам отвечу на ваш вопрос. Давайте послушаем. Так вот, послушайте мой ответ. Знаете, я разговаривал с президентом несколько дней назад. И я, как мажоритарщик из Полтавы, спросил у него. Убедите меня, пожалуйста, тремя предложениями. Почему в нашей стране будут реформы и почему вы их проведете? А если бы не убедил, вы бы не пошли в депутаты. Первое. Ну, большая потеря. Ответ очень простой. Наверное. У президента есть два пути. Президента. Первый путь. Ты он лучше. Реформатор и вместе со своей командой. С большинством, которое сформируется, в том числе и сидящих здесь в этом ряду. Проведет эти реформы и впишет историю этой команды и собственное имя в новые учебники, в новые учебники по истории. Второй путь – это Майдан, но он поправил. Майдана в нашей стране уже может не быть. Будет военный переворот. Люди понимают. Четко, вкус оружия и силу оружия. Силу миллионов. Поэтому выбора у нас нету. Мы должны, будем и идем путем реформ. Сергей, и в этом Сергей пути Николаевич, реформ главной армии безопасности. Мы о себе не забыли. И не забыли никак. Я міг би погодитися із Сергієм, але є одне але. Коли Сергій, шановний Каплін, до речі, я переконаний, що він виграє вибори в Полтавщині, бо він справді там авторитетний депутат. Але коли він говорить, що президент з його командою, я хочу тобі, Сергію, сказати. Губернатором Кіровоградської області призначений регіонал Кузьменко. А його батько балотується до Верховної Ради. Половина списку президента чи по списку, чи по мажоритарці – це колишні регіонали. Так яка це команда? Януковича команда сьогодні від блоку. Ти мені по округу, ти говориш про Кузьменка, ти мені на округ висунув людину, я знаю, що ти в прізвище її не знаєш. У якої, завод якої, олігарха, завод якого, заріз бур'яна ми у Калуші, його навіть не знають, хто він такий. Він працював у Ахметова, зараз він працює в тебе, кандидатом по моєму мажоритарному округу, твого побратима, за яким ти боровся проти Симоненка. Сергію, у радикальній партії олігархів немає. Олігархів у списку Порошенка, а не по округу Капліна. Де ви знайдете дурного олігарха, який по округу Капліна йтиме? У нього ніхто не виграє. Кого ти розказуєш, олігархи? Немає там олігархів. Олігархи собі цілі фракції купують. Я тобі покажу фотографії. Словесні дручини, як люди в Калуші розчаровані, вони як бігалися, кажуть, ми хотіли за Олега у секундочку, наведи порядок у себе. Сергій, Олег, ця програма не вам сьогодні посвящена.